Мене давай. Дарина, тука. Пішли з тьотю, Маш. Маленька Марія Щопа зустрічає гостей Земстудіо привітно. Одразу веде до своєї кімнати та допитливо роздивляється техніку. Особливо дівчинку зацікавив мікрофон. Нині Марія життєрадісна, активна, однак ще кілька днів тому дівчинка лежала в дитячій реанімації. У дитини від цього важкого стану ще піднявся передачу ацетон. Розумієте, пішло дуже жахливе зневоднення. Дитина навіть не могла води пити. Це дуже важко було. Ось це відео батько Марійки записав того дня, коли дитині стало погано. Ярослав переконаний на всі 100, що дитина захворіла саме через воду. Почалося з того, що ми прийшли додому з вулиці, дитина почистила просто зуби перед сном, і через хвилин 10 почалася ужасна рвота. Тобто рвота, понос, і дитина просто вяла на глазах була. В Ужгород ми вже їхали в тому стані, що дитина була, я не знаю, чи вона просто заснула, чи була без свідомості. Зараз почалися масові отруєння, тобто у кожній сім'ї в місті Чоп по двоє-троє захворівших. Тому, в тому числі і тварини, які вживали воду, яка тече у нас з водопроводу. Ситуація з водою в Чопі бажає кращого вже багато років поспіль. Не тільки родина Ярослава знайома з проблемою. Інші жителі міста теж нарікають на воду. Ні. Чому? Грязна, отвратительна. Дякую. Без коментарів. Ні, не задоволена. Чому? Скажіть, погана вода. Деколи чиста, деколи грязна. Зваримо 4-5 раз, перевариваємо, осаджуємо і потім спробуємо піти. Спочатку даю кошки, кошка не нормальна, значить потім я п'ю. Питання в тому, що на території міста нема комунального водозабору. Кілька років тому міська рада передала його в руки залізниці. Тож сьогодні воду сюди постачають представники «Укрзалізниці». Вони ж приймають оплату і, власне, мали б слідкувати за якістю води, кажуть у мерії. Однак… Тут просто плаває пісок, не знаю, чи буде він. В міській раді, кажуть, неодноразово отримували листи від Центру здоров'я з проханням звернути увагу на якість води. Інформую вас про результати засліджень питної води. Ну, коротше, тут перечисляються всі недоліки і так далі, і так далі, і так далі. То факт. Ви розумієте? А чому вам шлють? Цікаве питання. Представники ПАТ «Укрзалізниці», власником якої і являється водозабору, в принципі, нічого не роблять для того, щоб покращити воду, покращити водопостачання. Все зробити для того, щоб ліквідувати прориви постійні, утечки так звані і так далі, і так далі. Ну, а власне, повернемося до припущення батька стосовно того, що саме через воду Марійка втрапила до реанімації. Так, вочевидь, це не порожні слова. Цього ж дня батьки дівчинки відібрали воду на дослідження. Результати перевірки жителів Чопа приголомшили. В аналізі було вказано, що потік свіжих фекальних мас іде в водопровідну воду. Також знайдено палички кишкові трьох видів, також знайдено сліди ртуті та мишяку. Пояснити ситуацію нам намагались і представники «Укрзалізниці». Запевняють, проблема полягає в мутності води і все через воду, яку забирають у Латориці. Річка сама по собі дуже мутна та брудна. А вміст речовин у аналізах, які провів пан Ярослав, запевняють у межах норми. Основна проблема, яка час від часу виникає по Чопу, це мутність води. Мутність – це от, особливо після от паводків цих періодів, дощів великих, в горах. Ті аналізи я от бачу в сюжеті. Ну, якщо зглянути на те, що річка має в собі майже повну таблицю Менделєєва, і відповідно, згідно законодавства Міністерства охорони здоров'я, видали такі санітарні норми Держсанпін, то і ртуть, і аміак, і миш'як – це все в нормі. Ртуть має бути менше 0,305. Так само і вони вказали. Ртуть у воді менше 0,305. Так само і миш'як, от по всім цим аналізам. Одне, що вони вказали в тих аналізах, що там є значне перевищення мутності. В «Укрзалізниці» кажуть, над вирішенням проблеми працюють. Тривають роботи по закупці нового очисного обладнання. Обеззараження води проводиться з хлораторами угородського виробництва «Едванс», коагуляція насосом італійськими, використовується для коагуляції сульфат алюмінія, білоруський. На сьогоднішній день керівництвом передбачено придбання нового сучасного коагулянта «Алюмофлок». В мерії ж говорять про вічні прориви труб, через що, власне, неочищена вода потрапляє у систему. А містяни підозрюють, потрапляє вода з озера, яке між собою в місті називають циганське. Лікар-інтерн Максим каже, проблема загрожує не тільки ротавірусними інфекціями, а й цілою епідемією.
каналізація з цієї от вулиці Приозерної вся стікає сюди. Поэтому тут постоянная вонь. Там была выявлена кишечная палочка. То есть, что свидетельствует о постоянном попадании фекальных масс в воду. Это может привести к эпидемии. Не только вот по кишечной палочке, а таким заболеваниям, как тифы, паротифы, дизентерия и даже холера, если здесь появятся люди с этими заболеваниями, либо просто носители. Наразі ж у ЧОПі тривають роботи з побудови власного водозабору. Очільник прикордонного містечка запевняє, нині вони вже на півшляху і вже у кінці року мають намір забезпечити громадян у першу чергу якісною водою. А наразі розводять руками та звертаються до жителів свого міста із наступними словами. Шановні мешканці міста ЧОП, звертаюся до вас ще раз. Будь ласка, не пийте цю воду, то є майже отрута.